Крістофер Шафер – професійний кравець. Костюми, які він шиє, коштують від $3000. І він точно знає, щоб справити враження на співбесіді, достатньо лише 10 секунд. І тепер Крістофер разом із сином чаклує над зовнішнім виглядом чоловіків, допомагаючи їм у пошуку роботи. Кравець пропонує своїм забезпеченим клієнтам збирати діловий одяг, який їм не потрібний, і приносити його. І абсолютно безкоштовно надає костюми для співбесід чоловікам, які не мають можливості їх купити. Дизайнер впевнений, така трансформація стилю одягу здатна кардинально змінити життя. Елегантний костюм додасть впевненості кожному.